Недільний ранок у Варшаві. Ми зараз шукаємо нашу парафію, українську парафію. Переважно всі громади в Польщі орендують на різних умовах у римо-католиків свої приміщення. Ось тут на горі є, ми так розуміємо, якісь інша церква, католицька або протестантська. А ми зараз йдемо до нашої, туди, де збираються наші українці. Ось. Де ж вони є? Це така найвідоміша парафія. Ось вона такі двері. Ось. Ой, часи все є. Божественна літургія, божественна літургія, все чин-чином. Благаємо тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу, і справедливий мир наблизь, пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми російського агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Після повномасштабного вторгнення тут була створена парафія для наших біженців. Її очолив священник Сергій Сиренко, харків'янин, у минулому льотчик та очільник військового підприємства, але завжди все своє життя представник автокефального руху та жертводавець церкви. Отець Сергій згадує, як непросто шукали приміщення, як потім непросто було спочатку зібрати українців, як допомагали у цьому польські волонтери, які розкидали візитівки в поштові скриньки районів, де проживали українські біженці. І як за 3 роки парафія виросла до 5000 людей. Слухаємо і дивимося. Скажіть, пані Світлана, чи довго ви є вірянкою того храму? Так, з того часу, як почав працювати тут при костьолі храм. А де ви жили в Києві? Ми не в Києві жили, ми жили в Бучі. Варшавська траса, адресу. Тобто ви були в тому самому храмі Бучанському Андрія Перевозваного, де вірян ховали на подвір'ї, так? Так. Це дуже, як душевний, людяний священник. Уже хто перший раз побув, то він обов'язково прийде. Або скаже своїм друзям, щоб де це. Наприклад, ми дуже багато розказували людям, знайомим про церкву, де знаходиться, бо трошки, щоб не стати. Скажіть, формувати громаду з нуля – це, напевно, найважче. Але і вас було лише пару людей в перші дні. Так. Вас це не зупиняло, ви вірили, що вона виросте? Звісно, як могла не вирости. Просто що хочеться, щоб війна та закінчилась і додому поїхати. Ви хочете додому? Так, дуже хочу. В Бучу, в свою Бучу? Хочу, звісно, хочу. Як не хотіти туди. Ну ви так за це молитесь, обов'язково повернетесь. Так, дуже хочеться. Що хочеться, то хочеться. Дякую, пані Світлана. Так, сестра і моя внучка. Дівчатка, розкажіть, ви давно є вірянами тої церкви? Ну, з 90-х років, як дітки маленькі. З 91-го року, як в Чернігові відкрилася перша українська церква. Серйозно? Так. То ви такі потомственні, такі Так. давні віруючі з досвідом. Так, А як ви знали про цю парафію? Ну, ми тут після війни. Чесно кажучи, з Фейсбука. Так? Все в Фейсбуці читаємо і одразу і знайшли, і почали їздити. Але так дуже мало було людей, якось так. Ну, а ми, як я приїхала 10 років тому, то почала ходити в православну польську церкву. Угу. Ну і ходила, звичайно, бо вдома ж ходила. А потім, як почалась, вже після початку війни, десь там в 15-16 році, я була теж у церкві, і владика польський, митрополит Сава, почав говорити проповідь і каже, давайте будемо там дуже добре відноситись до себе, але не так, як наші сусіди українці, де братовбивча війна. Ну і я потім перестала ходити в ту церкву, стала шукати іншу і знайшла греко-католицьку. Мені там дуже подобалось. А потім вже ми узнали, що тут є православне, і почали сюди ходити.
Дякую вам дуже. Ми говоримо там, ми на нашій чудесній парафії Православної церкви України в Варшаві. Ми говоримо з гостями, вірянами. Представтесь, будь ласка. Я Денис Я вон Олена А як прізвище? Грицюк. Грицюк. Грицюк, так? А ви є вірянами тої церкви, чи ви приїхали? Так, українською Так, православною просто ми церквою. живемо в Канаді. Торонто, Діти так, і ходимо в таку саму церкву українську, що і тут шукали Ливон, і тут дуже знайти важко, і вона єдина. Мгм. А чекайте, а що ви робите в Польщі? Спеціально прилетіли? Так. Спеціально сюди прилетіли. так, Да. У нас спеціально тут родина живе, і ми вже хотіли разом з родиною вінчання щоб провести, тут, хрестини провести. українською, 8 місяців мовою. хлопчик Матвій. Да. Вітаємо. А далі ми слухаємо прекрасну проповідь отця Сергія, коли всі затамували подих. Це про пастиря, Чоловік, про пастуха пастир і паство. своєї родини. Кожна жінка, вона є пастирем своїх дітей. Кожен учитель, пастир своїх учеників, своїх студентів, яких він навчає. І він за них несе відповідальність. Кожен лікар, пастир своїх пацієнтів. Кожен командир на фронті, пастир своїх бійців, яких йому теж вірили. І кожен з нас мусить на своєму місці бути пастирем і відповідати за тих, кого йому довірив Господь. Тому, рідні мої, будемо просити у Бога не тільки хліба нашого насущного, а будемо просити у Бога велике серце. Серце, яке буде здатне бачити те, що потребує інша людина. І серце, яке буде здатне віддавати всього себе іншій людині. Пам'ятаємо завжди про це, рідні мої. Амінь. Ось така українська парафія, де моляться за Польщу, Україну і вчать відповідальності перед Богом і людьми.